Їх батьки – герої. Вони мужньо боронили нашу Україну і віддали за неї найдорожче – своє життя. У Смілянині 9 діточок, які залишились без батьків через нашого підступного ворога. У ці передсвяткові дні так хочеться зробити їм приємне і додати у їх життя трохи радості. Виконати місію Святого Миколая вирішили члени Ради ветеранів міста. Міський голова Сергій Васильович просив ще раз, він вчора зустрічався, сьогодні поїхали, просив ще раз привітати, подякувати за витримку, за ту, як кажуть, віру у майбутнє, віру в перемогу, віру в нас. Це саме головне. Ну, а ми всі, працівники виконкому і громадської організації, також будемо робити все, що в наших силах, і навіть через силу будемо старатися якось разом, гуртом зігрівати і душі наших діток, і наших сімей, і наших співгромадян, наших земляків, щоб якось-якось закрити ті рани, якщо це можливо. Звичайно, всі зараз мріють про мир і перемогу, тож і малеча не вчить традиційних віршиків до різдвяно-новорічних свят, а співає патріотичних пісень. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Але подарунки дітям завжди отримувати дуже приємно, особливо солодкі. Та Святий Миколай і свою помічницю все ж вирішили малечі влаштувати невеличкі випробування. Трохи пограли, пофотографувалися. І, звичайно ж, отримали солодощі. Пряничні будиночки від місцевих кулінарів, родини Шевченків, також малечі передали і працівники Центру соціальних служб. На Черкащині нині триває акція «Добро переможе», започаткована начальником обласної військової адміністрації Ігорем Табурцем. Так кожен може стати благодійником і подарувати дитині із категорійних родин часточку тепла і дива.